Корейська Народна Демократична Республіка запустила дві ракети малої дальності у бік моря на знак протесту проти щорічних військових навчань Сполучених Штатів Америки і Південної Кореї. За даними південно-корейських військових, дві ракети радіусу дії у 490 кілометрів випустили з північно-корейського міста Нам в бік моря на схід від Корейського півострову. Військові маневри Вашингтона та Сеулу, у яких беруть участь тисячі військовослужбовців, щоразу викликають обурення у Пхеньяна. Корейська Народна Демократична Республіка висловлює своє невдоволення посиленням риторики та проведенням подібних запусків ракет. Пхеньян називає спільні навчання армій підготовкою до вторгнення, хоч Сполучені Штати Америки та Південна Корея стверджують, що вони мають виключно оборонний характер. Десятки тисяч людей взяло участь у жалобному марші пам'яті російського опозиціонера Бориса Німцова у Москві. Він був убитий у п'ятницю на великому Москворецькому мосту біля стін Кремля. Учасники акції зібралися у центрі Москви і пройшли мостом, де був застрелений опозиціонер. За повідомленням кореспондентів, людей було так багато, що біля металошукачів, через які пропускали учасників маршу, довелося чекати по 30-40 хвилин. Журналісти назвали цю акцію однією з найбільш чисельних за останній час. В руках люди несли російські прапори, портрети Бориса Німцова, плакати з надписами «Хто наступний?», «Борис», «Ні державній війні і пропаганді», «Слава Німцову!», «Героям слава!» тощо. У Естонії завершилися загальні парламентські вибори. Перемогу на голосуванні здобула нині правляча партія реформ, набравши 27% підтримки виборців. Партія реформ – переможець парламентських виборів 2015 року, проголосив у ефірі громадського телеканалу ІТВ лідер партії, прем'єр-міністр країни Тааві Рейвас. Політична сила чинного прем'єра відтак отримала 30 мандатів у парламенті із 101 і має намір сформувати коаліцію. Після анексії Криму Росією і подій на сході України головною темою передвиборчої кампанії стала безпека країни. Центристська партія, яку місцева преса називає проросійською, здобула 24,8% і відповідно 27 місць у парламенті, попри деякі очікування, що політсила лідируватиме на виборах. Міністерство фінансів розраховує отримати перший транш від Міжнародного валютного фонду у розмірі 10 мільярдів доларів. Про це сказав заступник міністра фінансів Ігор Уманський після засідання уряду. Остаточне рішення ще не ухвалене. Ми сподіваємося, що воно буде прийнято на рівні 10 мільярдів доларів, сказав Уманський журналістам. Водночас міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що першим транш від Міжнародного валютного фонду уряд поповнить резерв НБУ, а також використає його для виплати зовнішніх зобов'язань, повідомляє агенція «Уніан». Партія регіонів поклала провину за смерть свого однопартійця Михайла Чечетова на чинну владу. Про це йдеться у заяві партії. Порушення кримінальних справ проти Михайла Чечетова з порушенням чинного законодавства штовхнули його на відчайдушний крок, заявили у партії. Колишнього депутата парламенту від партії регіонів Михайла Чечетова у суботу знайшли мертвим у Києві. Розслідування смерті взяв під особистий контроль прокурор Києва Юрій Юлдашев. Уряд анексованого Росією Севастополя націоналізував Севастопольський морський завод, що належить президентові України Петру Порошенку, а також ще понад 10 підприємств. Як пише Deutsche Welle, у постанові Севастопольського уряду, прийнятому в неділю 1 березня, вказується, що ці підприємства мають стратегічне значення для економіки міста, та їх передача в держвласність здійснюється з метою встановлення соціальної справедливості та забезпечення безперебійного функціонування. Рівненські активісти підуть у рейд по торгових закладах. Завтра, 3 березня, ми проведемо ревізію по торгових закладах та автозаправним станціям Рівного з ціллю проаналізувати, хто і як виконує рішення міськради про заборону торгівлі російськими товарами. Запрошуємо з собою і журналістів, написала у своєму Facebook активістка жіночої сотні Ніна Скиба. З полону бойовиків звільнили бійця з Рівненщини. Ігор Пилипака служить в 128-й гірсько-піхотній бригаді. Вчора його звільнили з полону терористів разом із трьома військовими – Русланом Шкамплотовим, Юрієм Іваніком та Євгеном Шевчуком. Ігор Пилипака родом з Костопіля, 1990 року народження, потрапив в полон 18 лютого. У звільненні бійців АТО брали участь відділ взаємодії по звільненню військовополонених при Міністерстві оборони і група «Патріот». Відомий український рокобілі гурт «От Вінта» готує відеороботу на вірш Тараса Шевченка «Катерина». Новий кліп «Кохайте з Чорноброві та не з москалями», приурочений до 201-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка, рівняни зможуть побачити на YouTube за кілька днів. Про це на зустрічі у рамках молодіжного освітньо-розважального проекту «Вечірка» розповів рівненський лідер гурту «От Вінта» Юрко Журавель. Юрко також висловив сподівання, що кліп зацікавить й українські музичні канали.